12-й сезон археологічних досліджень на Сидоровському городищі і в цьому році став успішним. Археологи досліджували структуру укріплень поселень часів Салтово-Маяцької культури і несподівано отримали рідкісну знахідку – повний набір знарядь праці коваля. Клад дуже цікавий. 6 предметів. 2 стрімені, уділа, двоє кузнечних клещей і ножниці по металу. Понимаете, то есть набор орудий кузнеца, труда кузнеца. То есть человек запрятал самое дорогое, что у него было, то есть то, при помощи чего он добывал себе на жизнь, и, соответственно, прийти за этим он не смог. То есть такое чувство, жри, что просто населенный пункт был организован, оставлен. После какого-то набега. Чи сильні знахідки часів хазарського каганату красномовно, хоча й без слів, розповідають про життя людей раннього середньовіччя. Метою розкопок цього року було виявити структуру зміцненої лінії городища. З'ясувалося, що на Сидоровському городищі їх дві. Перша була призначена для невеликого поселення, а друга виникла внаслідок раптового зростання населення городища. Чисельні вузькі рви з нахилами для кілків ділили городище перемичками на частини. Коли в цьому році ми заложили цей розкоп? Во-первых, оказалось, что это был узенький ров, всего немногим более 1,30-1,40 метра шириной. Он представлял из себя чередующиеся участки вот этих наклонных заточенных кольев и чередующиеся участки этого рва, за которым следом вал находился. Но на расстоянии где-то 40 метров от него идет еще один ров и еще один вал. К сожалению, в этом году мы дорезаться до него не успели. Розкопки Сидоровського городища як одного з крупних пам'ятників археології Салтово-Маяцької культури, близько 120 гектарів завбільшки, доводять, що населення тут було здебільшого мусульманським. Але з ним мирно співіснували як християни, так і язичники. На думку старшого наукового співробітника Донецького обласного музею Едуарда Кравченка, в Сидоровському городищі жили близько 1500 людей. У витокі відкриття хазарських городищ стоять три дослідника – райгородоцький священик Василь Списівцев, ізюмський археолог Микола Сібільов та слов'янський краєзнавець Андрій Абрамов. Саме знахідок цих людей починається відкриття таємниць історії нашого краю раннього середньовіччя. Андрій Іванович Абрамов стояв у істоків археологічного краєведення на Донбасі. Один із перших, він підтримав теорію Николая Викентьевича Сібільова о половецьких городах, які знаходились, как он считал и считает ученые Украины, часть российских ученых, это половецкие города Балин, Сугров, Шарукань, которые он отождествлял с городищами, Теплинским, Сидоровским городищем и Маяцким. Поскольку вот последние годы ведутся исследования на Сидоровском городище, поэтому вот его исследования наиболее для нас интересны. Салтово-Маяцька культура, яка мала певний розвиток у 8-10 століттях нашої ери, і досі мало досліджена. Існувала на території півдня Росії та південно-східної України. На той час вважалася розвиненою. Виходці аланських племен з Північного Кавказу, з яких складалася Хазарія, володіли багатьма ремеслами. Серед них – мистецтво гончарної справи та виготовлення виробів з заліза. Мав хазарський каганат і торгівельні зв'язки. Це підтверджують знайдені частки кримських амфор. Дослідження тривають.